за місто Маріуполь бої продовжують іти, відбуватись. Це не тільки укріплення наших захисників славетних на Азовсталі, а йдуть вуличні бої в центрі міста, де танкові бої відбуваються. Більше половини області наразі є окупованими збройними силами Російської Федерації та так званої ДНР. Але ми розуміємо, що ДНР до цього відношення має саме опосередковане, тому що основні дії і наступальні дії здійснюються саме регулярними збройними силами Російської Федерації. До 24 лютого постійно на території області з Маріуполем, якщо рахувати, проживало 1 мільйон 670 тисяч осіб. Тому в містах, в великих містах області лишилось 35-40%, навіть 35% від загальної кількості населення. По Мар'їнці ворог саме з Донецького напрямку намагається прорватися. Сьогодні ворог фактично відбитий і його позиції відійшли за межі міста Мар'їнки. І місто Мар'їнка повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Намагаючись в планах, їх було зайти через населений пункт Долина, це де по трасі Київ-Харків-Довжанський, де завдяки без перебільшення тим захисним спорудам, які ми побудували, і більше ніж місяць буквально ми бетонували всі укріплення для того, щоб ворог не зміг пройти, і ворог зрозумів, що він не пройде по тому напрямку, він почав зосереджувати свої зусилля на напрямках у обхід, і під удар попала Лиманська громада. Однозначно вірив, що її можна перемогти, не вірю в те, що вона відступить. Вони не навчені програвати, але вони переоцінюють себе. І вони не розуміють, що наша мотивація в тому, що це наша земля.